Вісники весни – тендітні первоцвіти. Щойно пригріє перше весняне сонечко, в наших лісах з'являються перші вісники весни – тендітні первоцвіти. Ці квіти не страшаться раптового снігу, морозу. Вони є символом пробудження природи від зимового сну. Як радісно помилуватися неповторною красою природи – первоцвітами! А які ж це квіти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки! І ще сніг не зійшов із землі, а ми вже визираємо. Синім цвітом зацвітаємо. Якщо рідну природу ти знаєш, то одразу ти нас впізнаєш. Це проліски. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Це підсніжник. Квітка я ніжна, низенька, дрібна, коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, 5 пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Це фіалка. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий. Постелю під голе віття фіолетове соцвіття. Правильно, це ряст. Ми квіточки ніжні, тендітні, білосніжні. Послухай, як срібно дзвенить голосок. Не треба зривати квіток. Це конвалія. Цвіте синьо, лист зелений. Хоч мороз усе побив, його не займає. Барвінок. Сонечко у траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбаба. Ви дуже розумні, розгадали всі загадки про квіти. Це первоцвіти, вісники весни. Не всі люди ходять до лісу милуватися цими квітами. Дехто має наміри наживитися, знищити перші квіти. Коли у вас з'явиться бажання зірвати первоцвіти, не поспішайте, замисліться. Вони можуть зникнути з цього лісу, з нашої землі. Ранні весняні квіти є їжею для комах, які ці квіти запилюють. У разі зривання квітів комахи гинуть, а рослини не запилюються і не утворюють насіння. Отже, бережіть первоцвіти – безцінний дар природи. Дякую за увагу!